Село Придніпровське, Червоногригорівська громада. Ранок. Двоє братів йдуть випити каву. Раптом росіяни відкривають вогонь з артилерії. Один із хлопців, неповнолітній Назар, гине. Інший, Ярослав, потрапляє в реанімацію у тяжкому стані. Черепно-мозкова травма, забої та множинні переломи. Такі поранення отримав 22-річний хлопець внаслідок ворожої атаки. Каже, хоч і під наглядом медиків потроху одужує, але досі не може оговтатися від подій того трагічного дня. Центр села зайшли, щоб каву попити, і туди прильот, і все. Більше брата не бачив. Від удару, який стався приблизно у 15 метрах, Ярослав впав на землю і не міг поворухнутися. Згадує, на допомогу прибігли місцеві та викликали швидку. Спочатку я лежав, бо там почала нога боліти. Подивився на руку, вона роздроблена. Медики зробили потерпілому 6 операцій. Кажуть, удар прийшовся на правий бік. Травмувало ногу, плече та передпліччя. Хлопець стабілізувався, він добре виглядає, але ті поранення, які в нього є, на сьогоднішній день вкрай важкі. Вже перелили йому більше 2 літрів крові. Нині ж, розповідають лікарі, головне завдання – зберегти хлопцю кінцівки, відновити кровотік і почати заживляти рани. З м'якими тканинами ми працюємо, та дефекти кісток будуть також заміщатися. Ми будемо робити пластики дефектів з використанням сучасних технологій, біоскла та титанових виробів. Попереду ж у Ярослава ще не одна операція. Відновлення займе щонайменше півроку, кажуть лікарі. Утім, вірять, хлопець із усім впорається. Айміна Арнаут, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».